Юйча Марфу, красавица наша! Утин красный мелон! Чо роби? Чо кима? Хей! Уже прескакує ліки, Марфо! Ліки. Яй, уближись, чає! А робиш? Я ті одну трафіму видіжа. Але... Та зуби си мала поужиш, як віж, яке зуби маш, но! Опа ти! Дик там, юй! Красота, мелон! Як ти? No idzie ci, parada, czaje.